Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – одиниці довжини та співвідношення між ними. Задачі на кратне порівняння чисел. Запиши сьогоднішнє число та каліграфічну хвилинку. Число 78. Один рядочок. Будь ласка, виконай номер 140. Виміряй довжину кожного відрізка. На скільки сантиметрів відрізок АБ довший, ніж відрізок CD? Та в скільки разів відрізок АБ довший, ніж відрізок CD? АБ 6 см, CD 3 см. Давайте подивимося, яку дію треба виконати. Правильно, 6 відняти 3 дорівнює 3 см. На стільки сантиметрів відрізок АБ довший, ніж відрізок CD? 6 поділити на 3 – 2 рази. У стільки разів відрізок АБ довший, ніж відрізок CD? Наступне – 141 номер. Виміряй довжину кожного відрізка. Та скажи, на скільки сантиметрів відрізок АС довший, ніж відрізок КТ? Та в скільки разів відрізок АС довший, ніж відрізок КТ? Давай поглянемо. Яка довжина відрізку АС? Правильно, 10 см. А КТ? 1 см. Як же знайти, на скільки сантиметрів відрізок АС довший, ніж відрізок КТ? Правильно, треба 10 відняти 1. Дорівнює 9 см. На стільки сантиметрів відрізок АС довший, ніж відрізок КТ? Друга дія. 10 ділимо на 1. Дорівнює 10 разів. У стільки разів відрізок АС довший, ніж відрізок КТ? Пригадаємо співвідношення між одиницями довжини. 1 см – це 10 мм. 1 дециметр – 10 см. 1 метр – 10 дециметрів. 1 дециметр – 100 мм. 1 метр – 100 см. Запам'ятай, будь ласка, ці співвідношення. Запиши в сантиметрах кожну довжину. 6 дециметрів – це, правильно, 60 сантиметрів. 2 дециметри – це 20 сантиметрів. 7 дециметрів – 4 сантиметри – це, правильно, 70 сантиметрів плюс 4 сантиметри. Буде 74 сантиметри. 3 дециметри – це 30 сантиметрів. 5 дециметрів – це 50 сантиметрів. 9 дециметрів – 9 сантиметрів – буде 99 сантиметрів. 60 міліметрів – це 6 сантиметрів. 40 міліметрів – чотири сантиметри. Давай запишемо в міліметрах кожну довжину. 1 сантиметр, правильно, 10 міліметрів. 9 сантиметрів, 90 міліметрів. 9 сантиметрів, 6 міліметрів. Це 96 міліметрів. Наступне, 10 сантиметрів. Пам'ятаємо, це 100 міліметрів.
3 см 8 мм дорівнює 30 мм плюс 8 мм буде 38 мм. Наступне 3 см 4 мм дорівнює 30 мм плюс 4 мм буде 34 мм. 3 см 1 мм дорівнює 30 мм плюс 1 мм буде 31 мм. 9 см 6 мм буде 90 мм плюс 6 мм буде 96 мм. 5 см плюс 5 мм буде 50 мм плюс 5 мм буде 55 мм. 7 см 3 мм дорівнює 70 мм плюс 3 мм і буде 73 мм. Задача. У саду росте 9 кущів рожевих півоній і 3 кущі білих. У скільки разів більше кущів рожевих півоній, ніж білих, росте в саду? Давай подумаємо, що відомо про рожеві. Рожевих 9, а білих? Білих тільки 3. Отже, правильно, треба дізнатися, у скільки разів більше. Виконуємо дію ділення. В нас є короткий запис – рожеві півонії, білі півонії. Нам треба дізнатися різницю. Отже, розв'язання 9 ділимо на 3 буде 3 рази. Відповідь – у саду росте в 3 рази більше кущів рожевих півоній, ніж білих. Правильно. Серед третьокласників секцію волейболу відвідують 6 хлопчиків і 6 дівчаток. А лижну секцію – 3 хлопчики. У скільки разів більше третьокласників відвідують волейбольну секцію? Що треба дізнатися спочатку? Правильно, треба дізнатися, скільки взагалі хлопчиків та дівчаток відвідують волейбольну секцію. Якої дії? Правильно, дії додавання. А потім треба порівняти, у скільки ж разів більше відвідують волейбольну секцію, ніж лижну. Якої дії? Правильно, дії ділення. Давай розглянемо. В нас є 6 плюс 6 дорівнює 12. Всього третьокласники відвідують волейбольну секцію. Так, 13 дітей. І 12 ділимо на 3 буде 4 рази. Отже, у 4 рази більше третьокласники відвідують волейбольну секцію, ніж лижну. Молодці! Наступне завдання. Давай з тобою запишемо математичний диктант. Записуй повністю приклад. Від суми чисел 35 і 7 відняти число 23. Знаходимо суму 35 плюс 7. Так, і відняти 23. 35 мінус 23. Так, і плюс 7 буде 12 плюс 7 дорівнює 19. Наступне. Різниця чисел 40 і 32 збільшити втричі. Ще раз, різницю чисел 40 і 32 збільшити втричі. Спочатку знаходимо різницю чисел 40 і 32. Звичайно, буде 72. Збільшуємо. Якщо ми знаходимо суму, а нам треба різницю, нам треба 40 мінус 32 знайшли, буде 8. 8 множимо на 3, дорівнює 24. Частка чисел 12 і 2 помножити на 0. Знаходимо частку. Треба розділити. 12 ділимо на 2 буде 6. І множимо на 0. Звичайно, буде 0. Молодці! Будь ласка, обчисли у своєму зошиті. Самостійно. 27 ділимо на 3 буде 9. Множимо на 0 – 0. 8 множимо на 3 буде 24. Мінус 20 – 4. 8 помножити на різницю чисел 44 і 44. 44 мінус 44 буде 0. 8 помножити на 0 – 0. 3 плюс 0 поділити на 7. Ділимо 0 на 7 буде 0. 3 плюс 0 буде 3. 41 мінус 9 помножити на 3. 9 множимо на 3 буде 27. 41 мінус 27 буде 14. 0 поділити на різницю чисел 100 і 35, 100 мінус 35, скільки? Правильно, 65, так? І 0 помножити на 65 буде 0. Домашнє завдання. Виконай номер 148 та 149. За увагу! Ви великі молодці! Я вами пишаюся!